Взірцем стійкості та мужності є герої нашого наступного матеріалу В'ячеслав Левицький. Із важкими пораненнями він потрапив у катівню до бойовиків так званої ДНР. Після тортур ті віддали його кадирівцям. Та В'ячеслав витримав усе і повернувся додому завдяки обміну. Що зараз із бійцем, Олександра Стасишин розкаже. Він добре тримається на воді, вправно маневрує і виконує усі настанови гідротерапевта. Зараз будемо виконувати вправи з акцентом на зведення і з акцентом на розведення. Важко, але реально. Плавати заново, аби повернутися у форму, 40-річний В'ячеслав навчився після ампутацій усіх чотирьох кінцівок. Це було як виклик вчити плавати цю людину. Найбільше, що йому дає плавання, напевно, це витривалість. Витривалість і збільшення його толерантності до фізичних навантажень. У цивільному житті водій-експедитор з Одещини на війну пішов добровольцем у березні 2022-го. Майже рік воював на найгарячіших напрямках, поки у січні 23-го їхню позицію на Донеччині просто посеред ночі не обстріляли росіяни. Мені прилетіли в ногу, в одну, в другу і в брюхо. Очнувся, автомат забрали, БК забрали, три магазини, що були у мене, і відстігнули аптечку. Вони взагалі думали, що вони мене застрілили. В полупамраках, то, ну, примерно розумів, куди повзти. Це саме, спочатку трохи на четвереньках, потім вже зачепився за ветку. Доповз там, де вода, в тому місці 5 днів провів. Без медичної допомоги і їжі пив лише перемерзлу воду. Далі кілька днів, втрачаючи свідомість, повз з надією вибратись із сірої зони. Завмирав, коли чув звук дрона, поки його окривавленого і напівпритомного таки не побачили бойовики так званої ДНР. Далі полон, допити і тортури. Нагріли кочергу, думав, що буду зараз пришмалювати. Ну, слава Богу, шмалити не шмалили, але били так же, як боксерську грушу. За те, що нічого не знаю, зігнати на мені злость. Така маленька саперна лопатка по голові, нею такого лупив. Я вже потім руки підставив. Далі кинули у погріб, а через два дні В'ячеслава і ще кількох українських полонених, як живий товар, продали кадирівцям. І лише тоді важкопоранений боєць отримав першу медичну допомогу. Вони нас у цих ДНРів викупали для обміну на своїх. 5 чеченців на 60 на наших українців. Я самий дешевий обійшовся. Ноги прострелені були, і врач, ну, хотів їх спасти. Він каже, Славі, ну, пішла гонорена. Руки ампутували через відмороження і зробили операцію на животі. Що її син проходить через такі тортури, матір В'ячеслава навіть не припускала. Зв'язку із ним не було 3,5 місяці. Вважався зниклим безвісти. Що живий, пані Тетяна дізналась лише після обміну. Мама, це я. Славик. Все. Мені показали, як він виходив з полону, відео. І тоді вже я побачила, що в нього нема рук. Ні рук, ні ніг. Головне, живий. Коли мішок вже на нашій скорі зняли, все, я вже, от, там вже радість, все, вже чуєш, так, вдихаєш так, о, український воздух. Зараз В'ячеслав на реабілітації, уже з протезами ніг. Заново вчиться ходити. Добре? Супер. Я пам'ятаю те, що мені казали, що не реально. Щодня тренується, аби швидше прийти у форму. Попри надважкі поранення, освоює різні девайси, щоб бути самостійним. І поки чекає на протези рук, навіть їсти і пити навчився сам. Що робитиме після того, як повністю відновиться, ще не вирішив. Достеменно знає, далі хоче бути корисним країні. Повірить, він вижив не випадково. Багато хто мені жилав ангела-охоронця, і це він може прикрив. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський. Ми, Україна. Марафон. Єдині новини.